Доброго дня. Запрошую на незвичайний батл, який ще ніхто ніколи не проводив. Тому запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів та іншого приладдя для плитки. В даний час в Україну почали ввозити масово плитку великогабаритного формату. І я вирішив зібрати всі найпоширеніші плиткорізи, які існують для різу великого формату. Купив аж приблизно біля 10 тисяч гривень плитки великого формату. Зазвичай одна плита з 70% знижкою виходить біля 3 тисяч. Ви розумієте, що кожна плита приблизно коштує від 7 до 15 до 20 тисяч. Тому, звісно, вибір пліткоріза для порізки такого формату, він вирішальний. Як на вас, буду пробувати різати всіми пліткорізами, які є у мене в продажу і в прокаті. А саме, це новий, зовсім новий пліткоріз для великого формату на довжину 3,20, це фікс-тул. Я їх розташував по зростанню ціни. Він комплектується двома розламувачами, трьома присосками і каретка. Каретка – принцип ковзання. І ось такі приспособи для мірки. Потім покажу, як вони працюють. Традиційний Ruby Slim Cutter Plus, який комплектується трьома присосками, чотирма направляйками, у нього довжина різу може аж 4 метри. Комплектується ось таким потужним розламувачем. Ми подивимося, як працюють не тільки ці розламувачі, а й інші розламувачі, які взагалі існують. Це Ruby, це відома фірма, вона недорога, тому її часто купляють. І, звісно, вона також виконує свою функцію, але ми подивимося, як вона виконує цю функцію. Це зовсім не мій батіпав, який з'явився на ринку, також на довжину 3,20. Він комплектується трьома присосками, двома розламувачами і кареткою, яка їздить на роліках, на підшипниках. Вона також погружна. Крім того, традиційний Razer, який вже заслуговує на увагу, він вже постачається більше року. Він уже, у нього особливість та, що каретка їздить зверху, і присоски, у них, бачите, тобто вмонтовані всередину. Хоч вони і маленькі, але їх 6 штук. Як на мене, незвичайне рішення. Він комплектується ось такою креткою, також незвичайною. І ось таким розламувачем. Як вони працюють, ми покажемо. І, звісно, більше і довше всього на ринку. Це Sigma, яка у мене в прокаті, на довжину 3,20 також. Вона комплектується погружною креткою. Вона погружується трьома присосками. І, звісно, виконує свою функцію. Звісно, ціна, чим Sigma, найдорожча з цієї комплектації. Але хто кращий, хто гірший, хто виконує свої функції, хто не виконує, зараз ми з вами подивимося. Знаходиться. Почекай, не так, я ж розповім. Це ось нова система китайського виробництва FixTool, яку я показував. І зараз ми пробуємо різати кусочки по 5 см. Будемо різати всіми. Це найдешевше і подивимося, як вона ріже. Давайте пробувати. Якось воно так. І треба сюди видвигати, мабуть, ближе шину. Присоски тримають? Тримають, так? Так. Ну і ці не треба запчастями ламати вже.
принципі, дешево, але ріже. Рівно ріже, в принципі, на ніякої обробки не потрібно. Що ви хочете ще? Хочу прикинути її по лінії. Ну, так. Так вона принципі, да. Проблема. Нема питань. Ми впевнили, що вона ріже. Зараз будемо тестувати Ruby Slim. Перед вами система Ruby Slim Cutter Plus. Так само відрізаємо в мат 6 мм, товщину 5 см, полоску ріжемо. Ширину. Ширину. Ріжеться приємно. Звук такий. Более мягкий. Туди завернем подальше. Хочу зазначити, що використовуються два столи, зібрані разом, біхай. Як на мене, прийнятне рішення за невеликі кошти. Є. Один працює, всі решта наблюдають. Нормальний слов'янський механізм. Тримай. І що ви скажете? Як ви... Ну, як на мене, також ідеально. Ідеалочка. А? Ідеально. Угу. Немає в мене претензій до і системи Ruby Slim Cutter по мату 6 мм. Зараз переходимо до більш дорогих. Перед вами нова система BatiPav для порізки великого формату. Як на мене, це перші, хто ви побачите, як вона працює. Дуже швидко. Угу. Тут лапка. Так. Так, ну... Ну там не... Та ну що там? А ну вирішили. Ні, ні. Нормально. Нормально. Так, немає в мене претензій до цієї системи. Давайте слідуючу. Чого так? Перед вами прикріз великого формату Raimondi Razor. Ріжемо ту саму клітку, той саме довжини, товщини ці 6 мм. Її краще не штовхати, хлопці, бо у неї тут присоски, і ці присоски стираються, коли її треба піднімати для переміщення. Це особливість цього плиткорізу. Такий? Ну, ламателя, вот такі будуть, сумки такі. І вона такі ламателя. Ні, у них є модний для пацанки. Вона аж задає назад. Ну там поворота, можно там, типа, ломать, как вы видите, что-то такое. Все. Ну, на предыдущий, редко осталось неизвестно, а вот Thank you.
хотів би. Все легко і просто, як завжди. Ідеально. Ідеально. Це в нас що? 4 мм? Це 6 мм. Це 6 мм? 6. Добренько, в сторону підемо за слідуючим. Я так, я так розумію, вони всі дуже просто і запаси справляються. Перед вами традиційний, який вже довгий час працює, це Sigma Kira Hood. Ріжемо той самий матеріал, тої самої довжини. Куди кусочки не розлітаються, там всі на місці. Це що, проєкт? Це в тому проєкті тільки йде. Я тоже. Тільки десь це такої нове дойде. Я не розумію, чи тут бачите, трошки нерівне, може сильно. Коли ми ламали її, могли самою плиткою. Думаєте? Так. Це тільки так. Можемо ще раз розрізати. Давайте ще раз, бо мені не влаштовується. А була 7 см. Там. Та приблизно. Прекрасно. Оце результат мені подобається. Просто ми коли її піднімали, ми вверх і зацепили її. Добренько, ми закінчили всі плиткорізи, виконали свою справу, всі ідеально. Зараз будемо приступати до більш тяжких завдань. Я сподіваюся, що ми визначимо якогось переможця. Накачали? Да. Для переносу плитки використовуємо систему Shijing. Перевіряємо, що чи це все закручено, все підтягнуто. Ну що, накачали манометра всі на зеленому. Так що можна ставити. Ну давайте. Двох ми піднімемо. Ого! Так. Я прийду вперед. Розгортаємо. Так, перед вами глянець 6 мм. Це більш складне завдання, ніж було перед цим. І довжина у нього більша. Вона 2 метри 70 см. Будемо різати традиційно тими системами, які ми різали. Починаємо з китайця. Перед вами вже довжина 2,70, це вже глянець, це складніше. Товщина 6 мм, ріже фікс-тул, 5 см шириною. Це дуже широко. Вона продає щось. Рекламку.
Традиційного звука. Хрусь. Не мішав його. Впоралось чи ні. Не дуже? Ні? Ні? Є дефекти? Тут у нас великий дефект? Ні. Чуть-чуть. Давайте перерізаю ще раз. Це не зараховується. Чувак, кусочок. Не залік. Не залік. Ну це складніше. А буде ще складніше. Соски тримають нормально. Але глянець, дивно, щоб вони не тримали. Це, можливо, було якесь пошкодження і плитки мікротрещина, що вона так пішла. Це буває. Або перекали на місці. Просто чуть-чуть потримав, щоб помогти. Це прекрасно. Це залік. Все нормально. Так, фікс тул впорався з завданням. Тепер переходимо до рубі слів. А куди ви ці полоски діваєте? Перед вами система Ruby Slim Cutter. Ріжемо довжину 2,70, товщина 6 мм, глянець. Пробуємо. Ну, по чуть-чуть йде легше набагато. Справа в тому, там тиття, а тут коліщата, тут підшипники. Ви викрутки чи нажимаєте вручну? Ні, викрутки. Нажимати можна, заховати сили. Да. Ну, деякам дуже подобаються щипці. Ну, тобто кажуть, що ми не можемо інакше. А зараз секундочку, подождіть. А знаєте, я вам розкажу секрет, чому так произошло? А ну. Потому что вы плитку потянули за этот край. Понял? Да, за отрезанный. А, вот тут, да? Да. Перезнимаем. Так, працює система Ruby Cutter Slim, товщина 6 мм, глянець, італійська плитка довжиною 2,70. Але розламувач застосовуємо, що взагалі китайський? Це ж китайський? Це китайський. Зараз хвилинку, що принесу. Китайський теж непоганий. Да.
Жень, я ехал, ребята еще там, не знаю, успею или нет сегодня вернуться. Пати и пап. Но ребята с вами. И ты запись? Да, и понятно. Е. Подивіться, зараз ми застосували для роботи з системою Ruby Slim Cutter розламувач італійський батіпав. І все як по маслу. Давайте ще раз спробуємо. Ще одну полосочку. Висновок. Шикарно працює Ruby Slim Cutter, але розламувач треба викинути. Взагалі. Тобто із-за нього ми чуть його не зняли з змагань. Але ну, чисто случайно застосували інший розламувач, який, ну, так як і решта плиткорізів, він нормально ріже. Тому до Ruby претензія в розламувачі. Доброго дня. Я звернувся з претензією до постачальника по некоректній роботі розламувача Ruby. І отримав деякі рекомендації, які зараз спробую їх в житті. Що рекомендують? Перше, рекомендують це змастити цей механізм, щоб він плавно рухався. Друге, це не спішити, треба потихеньку повертати. Третє, що саме головне, коли ви закручуєте, ви маєте потихеньку піджимати і чувствуєте рукою піджим. Чому Ruby зробив з піджиманням, мені складно сказати, але без піджимання працює батіпав, це найкращий, який проявився в батлі, без піджимання Sigma, без піджимання Raimondi, навіть китаєць без піджимання. Але є, ну а це шаджинговський розламувач маленький, дешевий. Але з піджиманням працюють манталіти. Це виріб дуже схожий на манталіт. Постачається в Україну з торговою маркою Fixtool. Ну, це інша тема по розламувачам. Про них я пізніше розповім. А зараз спробуємо різати і ламати цим розламувачем. Перерни. Уважно ви підсовуєте плитку всю, ні в коєму разі за це не треба підтягувати. Підтягнули, впевнили, що вона вийшла, свобідно висіла, і тоді беремо розламувач і спробуємо ламати. Рівно посередині нітка має бути і потихеньку крутимо. І потихеньку піджимаємо, рукою піджимаємо. До трісу. Не треба далі продовжувати. Давайте з іншої сторони. Так само крутимо до тріску.
коли тріснуло з іншої сторони, можемо трохи розширити тріщину з першої сторони. Так, рукою, щоб вона далі пішла. Так, тріщина пішла, її навіть видно. Тепер те саме треба зробити з цієї сторони. Головне, нікуди не бігти. Не спішіть. Поспішив, поламав плитку, а плитка коштує величезні кошти. От пішла, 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 пішла. Ну, я думаю, що достатньо вже. Що можна вже, звісно, краще ламати цю плитку двом. Чим більше рук, тим краще відламатися. Але будемо пробувати, щоб я сам. Так, вона зламалася. Як на мене, ідеально. Що я хочу вам відповісти? Все ж таки він працює. Можливо, трошки гірше, ніж інакше. Але до нього треба призвичаїтись, як і до всієї іншої техніки. Але в зв'язку з цим я буду з ним давати безкоштовно ось такий розламувач. Якщо я буду продавати Ruby Slim Cutter Plus. Так що звертайтесь до мене. Це буде найкраща пропозиція, та й Рубі, та й вся інша техніка, вона працює. Головне, треба знайти до неї підход. Дякую постачальнику, що він роз'яснив принцип роботи розламувача. Перед вами плиткоріз Батіпав на великий формат. Ріжемо плитку товщиною 6 мм, глянеться. Давайте пробуємо, як він буде працювати. Треба ж такое. Там не треба. Дуже швидко працює, я не розумію. Так, швидко. Из-за того, что виток может быть большой, виток большой. Да, и выходит и только крутнуло, а оно уже по факту подняло его. Ну, просто фантастика. Один поломал. Так, залик. Досить швидко, досить просто. Ну, на то він потіпав. Я так розумію, переходимо до сігми. Тепер перед вами Raimondi Razor. Ріжемо той самий керамогранит, товщиною 5 мм, а 6 мм глянець. Давайте пробувати Raimondi. Ширина 5 см. Ширина полоски 5 см. Звук такий незвичайний. Тому що його прогризло. Я тримаю. Так, я так розумію, рук прекрасно. Невеличкий дефект. Але є. Дуже невеличкий. Але все ж таки італієць запросто впорався.
Тепер переходимо до сігми. Це перед вами сігма Кіракут. Ріжемо керамогранит товщиною 6 мм, ширина 5 см. Це класика жанру, він виглядає найміцнішим зі всіх, чим ми різали. Подивимося, як він працює. Там присоски такі, що не хочуть. Немає претензій, немає ніяких дефектів. Так, ми закінчили з порізкою глянця 6 мм. Переходимо до порізки матової плитки також на 6 мм. Мені хочеться і мат порізати 6 мм. Хочу все ж таки подивитися, як працює рубі. Ну, це один з найпоширеніших і наймасовіших порізів. Подивимося, як він на маті 6-мм працює, італійському. Перед вами плитка Італія, довжина 2,70, товщина 6 мм. Ріжемо системою Fix-Tool. Матова, так. Сподіваюсь, що вона буде гарно різати. Як воно йде? Легко каретка? Каретка йде тугіше, ніж всі остальні. Не зрозумів, чого воно не відривається. Розламувач непоганий. Я б сказав, навіть дуже хороший. Ну, працює, це саме головне. Все, за першим разом виконав і пішов відпочивати тут коріс. Китається, працює. Але треба слідкувати уважно, щоб не попав бруд. Як тільки воно попаде, що... воно буде підклинювати і він втратить свою роботу. Тому кожен раз, ми тут немає у нас такого бруду, ми не чистимо, але в принципі треба чистити. Буде... На будівництві так, буде складніше. Там. Перед вами система Ruby Slim Cutter на довжину різу. 2,70 будемо плитку різати. Плитка товщиною 6 мм, матова, довжиною 2,70. Вже навчені опитом, досвідом будемо застосовувати інакший розламувач, не рубівський, не оригінальний. Ну, я думаю, що з цією плиткою і рубівський. Ну, вже не будемо ризикувати. Взагалі чуть її не зняв. Нагадую, що використовуються два столи разом зібрані біхай. Особливість вони повністю алюмінієві. Особливість, що кожна рейка має своє з'єднання. Тримаю. Це дуже швидкий розламувач. Це розламувач всім розламувачам? Так, мені більше всього подобається. Немає в мене дефект, ідеальний різ. Все, Рубі відпрацював. Дякую батіпавочному розламувачу.
перед вами батіпав для різу великого формату. Перед плитка ріжен 2,70, товщина 6 мм, ширина полоски 5 см. Ну, я думаю, що вона матова, я не думаю, що будуть якісь питання по різці. Давай, Володі, пробуємо. На всякий случай тримаю, бо тут так швидко все робиться. Пішло. Бачите, розламувати просто, просто да, фантастично. І вони ж тільки його витистили. А розламувач окремо десь є, ну, щоб його окремо. А хто його? Де в комплект? Так, ну, дуже легко і просто він виконав своє завдання. Ми навіть не встигли зрозуміти, тому переходимо до Сігми. Перед вами Сігма, ріжемо 6-мм мат довжиною 2,70, полоска 5 см. Плитка керамогранит. Все, все, ідеал. Тепер переходимо до більш складної плитки керамограніту товщиною 8 мм. Знову фікс-тул, знову плитка, але вже 8 мм. Глянець, ширина 5 см. Тугень прийде. Через те, що тут силікон нанесений. Але кого він нанесений? Ну, його треба було зняти. Силікон нереально зняти. Так він і тут нанесений. Він там нанесений, але ну, це може бути. Давай ще. Бачите? Бачу. Бачите? Бачу. А нічого страшного, він не впливає на розлив. Давай ще різ. 5 см. Я всім розповідаю, що 8 мм – це практично межа для коректної роботи таких відкритів. Тому не треба дивуватися, а треба брати систему, яка ріже за допомогою болгарки, і різати, якщо більше 80 мм. Навіть якщо ти готуєш. Ну,
Ще там двадцатку стоїть. І відро 10. Відро 10. І заробив 5. А ручка до відра. Все, зачет. Він нормально зачет. Поламав. Ну там через силікон, я думаю. Можливо, так. Ну, в принципі, претензій немає. Звертаю вашу увагу, ми ось тут вже, бачите, ось вичищаємо пил. І тому для великого виробництва це, звісно, вона ніхто там не буде слідкувати за цим пилом і витирати. А для індивідуального використання, як на мене, доволі нормальний цей варіант. Це вже керамограніт товщиною 8 мм, глянець. Ріжемо системою Ruby Slim Cutter. Довжина біля 2,5 метра. І треба було передивлятися. Нагадую, що стол застосовує Behai, а система розламувач – це BatiPulse. Угу. Так, нема претензій, за одним разом він впорався з різом 8 мм глянця. Це складне завдання. Так, слідуючий Раймонді. Перед вами BatiPulse. Товщина плитки 8 мм глянець, довжина 2,50, ширина 5 см. Вона працює по концу. Ну, блін, на роботі прибула 4 метри, а друга так. Ні в коєму разі не можна підтягувати за кінці. Сидіть полірувати і тоже. Шикарний вид. Він вже відрізав навіть з одної сторони. І без дефекту. І без жодного дефекту. Просто стріла. Немає в мене ніяких претензій. Та, італійці, що там казати. Дуже швидкий. Ну, згоден. Він самий швидкий. Розламувач. Це BatiPulse. Який BatiPulse? Це Raimondi Razor. Ріжемо керамогранит товщиною 8 мм, глянець. Ширина 5 см. Коротко тут. Треба піднімати, щоб не стирались присоски, бо тут присоски монтовані. А вони не міняються? Напевно, міняються, звісно, міняються, але це складна тема. Це час. Опа. Шикарний вид. Пісня. Та я вже одною рукою таку плитку ріжу. Хоч плитка і дорога, але не треба її боятися. Вона все ж таки ріжеться без питань, правда? Угу. Перед вами Sigma Kirakut Riz. Товщина 8 мм, довжина 2,50, ширина 5 см. Глянець. Роздавать, что ты там видишь, не понять.
Так, я вже тримаю. На всякий випадок. Відтягнути. І отак. Бах! Не дивіться на того воля. Що ти там дивишся? Не розумію. Щоб її положити. Ну так. Тобто на мале ти там хоч пішли, хоч пішли. Так, Сігма також впоралась. Всі виконали свої завдання. Немає в мене до кожного питань. Тепер ми переходимо ще до складніших завдань. Люди, купляючи системи по великому габаритні плитки, хочуть перевірити і хочуть, щоб вони різали не тільки великий формат, там 2,50, 3 метри, а ще і стандартний формат на 1,20 метри. Зараз всі плиткорізи будемо пробувати, як вони впораються з цим завданням. Стандартна плитка на 1,20 м товщиною 9 мм. Будемо пробувати її різати. Це у нас працює фікс-тул. Тут досить незручно, тому що треба використовувати дві палки. В деяких плиткорізах можна обходитись одною палкою. Але в принципі, він для цього не створений. Пішла? Ні. Ну це нормальне явище. Він для цього не призначений, але спроба була. Зараз переходимо до Ruby Slim Cutter. Різ плитки стандартної 1,20 м на 60 м пробував виконувати не по призначенню плиткорізом Ruby. Товщина цієї плитки 9 мм глянець. Ні. За край не можна тягнути. Ні? Ні, лопнув. Тільки тихенько. Дуже тихо лопнув. Може одночасно з двох сторін пробувати? Ламати? Угу. Давай з двох сторін. Було б хорошо нажимні, такі як в Ruby або в Monolith. Чище. Знімати? Так, Ruby Slim Cutter вдалося зламати цю плитку. Це батіпав для великого формату. Також ріжемо неприродню ту саму плитку товщиною 9 мм глянець. Тут зручніше, тому що рама вистачає, щоб її поставити одну, а не дві стикувати.
Як вийде, зараз подивимося. Так, впорався батіпав з такою плиткою. Вже. Що тут цікаво, в цьому плиткорізі, тут можна і з цієї сторони різати, і з цієї сторони. Такого ще ні в якого немає. Дуже, як на мене, зручно. І, звісно, присоски вони всередині, також є деякі моменти. Ну, давай подивимося, як він працює. Товщина 9 мм, глянець, різ шириною 5 см. Ну, в принципі, впоралося, але тут є невеличкий дефект. Але це не критично. Але, в принципі, залік. Різ керамогранита товщиною 9 мм, глянець, стандартна плитка, 1,20 м на 60 м. Останній плиткоріз, який виконує цю функцію, це Сігма. В принципі, всі плиткорізи впорались з цим завданням. А там трошки за резинку там, а так. Ось ти оце розламуєш, це в комплекті йде таке. Це за слабий, напевно, розламуєш, ні? Хто? Слабенький розламуєш цю кутку? Ні, більше він до 6 мм буде. Це на той синій був. Та давай іншим. Це напротив. Не здіватися на зі. Розламувач від батіпав більше всього сподобався майстрам. Дуже швидко, дуже якісно працює. Через всю
все. Що хочу підтримати? Всі плиткорізи, які у нас були, всі, крім першого, виконали завдання, яке, в принципі, не можна робити. Але із-за відсутності у людей грошей, люди хочуть купляти плиткорізи на всі случаї життя. І, в принципі, система великого габаритної плитки рівні. Глянцева плитка, вона завжди складніша. Тому матова, вона навіть ще простіше буде різати. Ми побачили, що всі розламувачі працюють коректно, крім рубівського. Але розламувач це можна купляти додатково. У рубі там в комплекті ще можна попросити щипці, які раніше були. Можливо, вони коректніше працюють. Можливо, ми щось не впоралися з цим розламувачем. Можливо, там пластик треба зняти або ще якісь дії виконувати. Але він чомусь некоректно у нас працював. Все решта, сігмовський розламувач, він доволі заслабий для товстого керамограніту. Напевно, треба для таких речей купляти розламувач Sigma 41D. Всі решта показали собі достойно, тому переможців немає. Я сподіваюся, що ви побачили, що плитку великого габариту легко досить різати, але треба мати і стіл, треба мати і систему по переносу, треба і мати обладнання по порізці, і, звісно, треба мати вправні руки. Запрошую приєднатися до найкращої у світі групи плиточників Viber. Вона закрита. Мені треба написати, щоб я додав. Крім того, запрошую підписатися на мій канал YouTube. З вами були найкращі плиточники країни. Всього найкращого. Звертайтесь. Хочу показати, що ми нарізали і чим ми різали. Ось цей керамогранит, який ми нарізали. Ось плиткорізи, які працювали, деякі ми вже сховали, деякі ще присутні. От, вроді, все. Звертайтесь, буду радий допомогти в всіх питаннях, пов'язаних з плиткорізами. Хлопцям, величезна вам подяка. Без вас...